На слуху, на слуху. Це програма на слуху. Спасибі, що ви приєдналися. Здрастуйте. 2 червня називають найпродуктивнішим днем в роботі Верховної Ради цього скликання, тому що зміни, які вона Прийняла наймасштабніші. так кажуть експерти. Чи так це насправді ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем? Справді, що в цей день була запущена судова реформа, тобто були прийняті зміни до конституції, закон про судоустрій, і також закони щодо виконання судових рішень. Отже, ми запросили до студії сьогодні. Михайла Жарнакова, колишнього суддю Вінницького вищого окружного адміністративного суду, нині експерта реанімаційного пакету реформ. Здравствуйте, пане Михайло. Доброго дня. Насправді спочатку хочу запитати у вас, а чому ви написали звернення до президента з проханням вас звільнити з посади судді? Так, це було моє особисте рішення, абсолютно свідоме. Не сказати, що воно далося легко, але власне аргументи були, які виклав в листі президенту з проханням мене звільнити. Одний, один перший основний, це те, що набрав чинності якраз в той день закон про забезпечення права на справедливий суд, який, скажімо так, мав би запустити ще тоді реформу. І реформу він, по суті, не запускав, і до незалежності суддів достатньої не призводив, на мою особисту думку. Тому я зрозумів, що політична влада не хоче робити суди незалежними. і В судовій системі дуже складно буде робити. Ну, те, чим має мав би насправді займатися суддя, ну ще щонайменше декілька років. Що, що ми власне зараз і бачимо? Це Можливо, було рік тому. Це так? було рік тому. Можливо, будемо сподіватися, що ця ці закони, які прийняті другого числа, вони змінять ситуацію на краще, але гарантії цього ще також немає. Кажуть, що суди завалені справами, їх дуже багато. А потім зарплати в суддів в помічників суддів, особливо от навіть бували, що дзвонили до нас наші слухачі говорили про те, що навод. Приклад своїх рідних, що, наприклад, молода людина, помічник суді отримує якусь мізерну зарплату, як можна розвиватися, як можна рухатися далі. Так, от величезна кількість справ і низькі доходи, яку грали роль і продовжують грати в недосконалості цієї системи. І знову ж таки, зарплати то будуть змінюватися згідно змін, так згідно закону про судоустрій, там буде від 40 однієї тисячі до 315 тисяч на місяць. так, от ось це, яку роль грало і продовжує грати? Ну, по перше, від 40 40 однієї напевно, що ні, тому що перша перша зміна, перше підняття зарплат буде до 15 мінімальних зробіт. Це десь буде. це десь угу. 20 тисяч угу. гривень. Так угу. далі 315, це фактично виключний випадок. Це суддя верховного суду, який в е, працює в Києві, який перебував на посаді більше 35 років, і так далі. І так далі, тобто це будуть одиниці, фактично людей. Більшість я думаю, буде отримувати. А судді Верховного суду повинні отримувати велику зарплату високою. Це я вважаю, також досягненням, тому що ми в новий верховний суд Створюються цим законом, повинні мотивувати людей е, приходити. То а з те, що величезна кількість справ, те, що величезна і кількість справ не так, так мало, це... було 9 тисяч зараз. Це є проблема. Цю 600. проблему також треба вирішувати. Частково вона стосується того, що до до, фактично до суду надходить дуже багато позовів чи е, справ, які і не мали би розглядатися в судах. Ну, наприклад, простягнення. Боргу перед пенсійним фондом 56 гривень, я таку справу бачив. Або особисто розглядав простягнення податкового боргу 156 гривень. Якщо порахувати просто прямі від витрати з бюджету, так це там марки. Поштові відправлення, папери і зарплату суддів, і ем, помічників ну, і апарату суду, і, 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 до речі, апарату фіскального органу на, на це все, то це вже буде набагато більше. Тобто, це, ми, це, це шалена неефективність, це, це треба вирішувати. Але я би не став ставити ем, ем, залежність, якість і, і показники роботи судової системи. від... Того, що вона перевантажена, ну вибачте, судді Царевич, ніхто перевантаженість е, спонукала до того, що вона е, масово позбавляла автомайданівців, так прав під, під, під рішеннями під копір. Ну але або чи ви що адміністративному суду так. перезавантаженість е, заважала прийняти рішення, чи, чи спонукала прийняти рішення, що. Е, Судді можуть відповідати тільки протягом року з часів революції. Так, коли це все тягнеться роками, і, і все одно треба якось розвантажувати Поза сумнівом. Тобто це, це, зміни це, це... це вирішують, це зміни, всі, про це які всі ми сьогодні речі... говоримо. Дуже важливе запитання, тому що ми, реанімаційний пакет реформ, неодноразово вже і не тільки ми, і багато інших експертів, і, і політиків, до речі, говорили про те, що. Цими змінами, от тільки змінами до конституції закону про судоустрій, не може обмежитися. І не буде обмежуватися, я сподіваюся, судова реформа, тому що ну це, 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 це сполучені посудини. Так це не може так бути, що ми в судовій системі зробимо місто сад, а при тому, що в нас навколо буде нереформована прокуратура, нереформована адвокатура, нереформована система правничої освіти. Що ж доведеться ще які зміни вносити, які закони приймати? Що потрібно зробити, щоб справжня реформа почалася? Перш за все, це ще низка законів, які знову ж таки врегулюють, які перезапустять фактично реформу прокуратури, яка провалена на сьогодні, які е, змінять правила гри в адвокатурі, тому що в нас встановлюється адвокатська монополія. Це досить небезпечно е, зберігати в теперішньому стані е, систему адвокатури. І запроваджувати одночасно при цьому монополію адвокатів на представництво в суді. правнича освіта доступ до правничої професії нам треба підготувати кадри. Це що стосується загалом інших законів, які треба прийняти. Що стосується цього конкретного закону, то потрібно вносити зміни вперше перш за все надати громадській раді доброчесності право. Все-таки ухвалювати висновок, який обов'язково для розгляду, а не ми назвали це громадським контролем, ми фактично позбавили повноважень. Прийняти закон про антикорупційний суд дуже важливо, і прийняти все таки спеціальну процедуру добору суддів нового верховного суду, тому що ми створюємо новий верховний суд, але при цьому кажемо, процедура добору залишається як і було до того. Ви вже згадали так про те, що потрібно створити антикорупційний суд. Так, от я знайшла інформацію, що. І цей суд, і зокрема суд з питань інтелектуальної власності, вони не є доречними. Про це пише Володимир Пилипенко в своєму блозі, представник України у Венеційській комісії. Він, наприклад, з приводу суду щодо інтелектуальної власності пояснює до господарського суду Львівської області з 2010 по 2015 рік. Не надійшло жодної справи щодо захисту прав на об'єкти інтелектуальної власності. Тому він запитує: а навіщо ж такий суд, наприклад, створювати і витрачати на нього кошти? Теж саме і з приводу Вищого антикорупційного суду, мовляв, у нас е, повно е, вже є організації, які мають боротися з корупцією і запобігати їй. Можливо, було б доречно просто в кожному суді мати там відповідального суддю, який займатиметься в тім числі і ось цими антикорупційними справами, і не фінансувати ще один спеціальний суд. Ну, по-перше, хотів би нагадати слухачам-глядачам, і глядачам, що пан Пилипенко є найближчим соратником пана Портнова, і в його позиція може бути обумовлена не тільки його фаховою думкою завжди. Uh, що стосується Портнов, це той власне архітектор. Судової системи підконтрольно Януковичу, ну, а і він новий КПК. Він про фактично, в тому числі так, та, але в них така була, і не скажу, що зараз немає такої загрози. Такий стиль непоганий юридично. в них була дуже громадна команда, і вони, скажімо так, розробили ті реформи ну, в лапках, які вони впроваджували, і КПК в тому числі вони в цілому відповідають європейським стандартам. Вони в цілому, нібито роблять крок вперед, залишають такі шпари. Для того, щоб туди можна було ну проникати то ви не згодні, що якщо, наприклад, жодної справи не було, то для чого створювати? Я не знаю. Це не наша ідея суд з питань інтелектуальної власності. Це була ідея адміністрації президента і ради з питань судової реформи. Якщо їм так бачиться, ми не бачимо проблеми в тому. Так, це дійсно специфічні спори. Ну, пан Полипенко взяв львівський господарський суд, можливо, там в Тернопільському чи чи в Харківському було навпаки багато спорів. Я, я не знаю, я не вивчав. Але це практика світових. Світова також практика інших країн, де такі суди існують. Це дійсно дійсно дуже специфічні. Там просто захист є інтелектуальної власності. Ну, власне, може, в нас немає, тому що в нас немає компетентних. Я чув таке від юристів. Вони кажуть, коли ми приходимо до суду, ну і молимося, би тільки розподілили на того суддю інтелектуальний спір, який на цьому спеціалізується, тому що це дуже специфічна сфера і. Іноді буває так, що представники в процесі набагато більше розуміються ніж суддя на цьому. Ну а це насправді біда, коли ти отримуєш від інституції, яка мала би розбиратися найкраще добре, рішення найгірше Гаразд. Ну, з приводу антикорупційного справду антикорупційного. Отут дуже важливо. Ми маємо на сьогодні нові органи сформовані. І, власне, логіка реформи. Чому в нас така створення нових інституцій, в тому числі нового верховного суду, тому що ми побачили вже на практиці, що це працює. У нас є набу національне антикорупційне бюро, це слідчий орган. В нас є Спеціалізована антикорупційна прокуратура це орган підтримання обвинув... державного обвинувачення в суді і процесуального керівництва за слідством. Але в нас немає нового антикорупційного суду. І в ну це це смішно, і смішно, знаєте, і грішно, коли е, не встигли, не встигли директора набу призначити. Наступний день вже почалися е, в соцмережах і скрізь, а де посадки? А де ну народ не розуміє, що один тільки слідчий орган не може. Забезпечити відразу весь результат кримінальний процес, який ми вже згадали з вами на сьогодні. Він передбачає те, що повинен діяти в зв'язці власне три органи: щонайменше. орган слідства, орган прокуратури і орган судовий. тобто, всі випадки, які стосуються корупції, буде розглядати цей суд, всі випадки, які стосуються великої корупції, яка підслідна набу. А це я нагадаю, угу. починаючи від заступників мерів і вище, так тобто, це судді, народні депутати, це найвищі посадовці, міністри, прем'єр-міністри, так далі. Тобто, якщо ми говоримо про те, що все-таки ми серйозно підходимо до розгляду цих справ, і хочемо карати за найвищі прояви корупції, а не просто так за те, що хтось взяв там хабар в тисячу гривень. То потрібно забезпечити, щоб цей суд був абсолютно незалежним, щоб там були підвищені заходи безпеки, в тому числі для суддів, щоб там були підвищені вимоги і критерії добору цих суддів, і забезпечити такий добір, як цих суддів, так і суддів нових верховного суду, які, до речі, будуть апеляційною інстанцією для цього суду. Щоб все суспільство було абсолютно впевнено в тому, що е, такий набір відбувся об'єктивно. Тобто, ви домагатиметеся, щоб все таки цей суд був створений, так звичайно. А чому ж він тоді випав із е, ну, тут, законодавства? Тут, тут є такий е, е, два пояснення можливих цієї проблеми. Один це більш технічний, тому що дійсно не встигли ще всі домовитися про модель цього суду, але вже приймати закон чомусь треба було, так. Ну чому чому треба було, чому такий поспіх? Я не знаю. Я не можу відповісти на це запитання. Е, інший, інший вимір, такий е, що можливо, це не, не, не найбільшим політичним інтересом є наших е, ну mm -hmm. от тих тих, хто приймає рішення. Будемо дивитися, якщо все-таки відреагує влада на наш, на наш заклик і. Забезпечить це все в законі, прийме закон про антикорупційний суд. і Дійсно, він створений буде і буде достатньо незалежним. То тоді будемо ну, видихнемо і скажемо, що це був, був лише технічний момент. Дякую, що ви завітали. Дякую вам з нами. Сьогодні був Михайло Жернаков, колишній суддя Вінницького окружного адміністративного суду, експерт реанімаційного пакету реформ. Розуміємо, що судова реформа розпочалася, але як багато треба зробити, щоб вона дійсно відбулася? Ще досить багато. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі. На слуху, на слуху.